Офіцер пообіцяв за 1300 доларів посприяти в ухиленні від призову на військову строкову службу. Оперативники затримали його на робочому місці після того, як він одержав цю обумовлену суму. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри у вчиненні кримінального правопорушення, а також про відсторонення з посади займаної і про обрання мір запобіжного заходу.